Добрий вечір, шановні друзі. Ми з вами в музеї пам'яті єврейського народу і Голокост в Україні. В нашому музеї є такі експонати, які нам несуть інформацію про цілу епоху. Причому іноді вони розташовані в абсолютно несподіваних місцях. От зараз ми в локації, яка присвячена єврейській традиції. Як євреї народжували, шлюбувались, святкували, працювали, помирали. І я стою біля мацев. Це ті надгробки, які єврейська родина ставила на пошану свого померлого. Це вважалося дуже важливим обов'язком. Кожен син мусить поставити надгробок на могилі батьків. Кожна дружина поставити пам'ятник чоловікові. Чоловік – дружині. Чого жорна, оці кола кам'яні, опинилися в цій локації поряд з мацевами? Справа в тому, що вони зроблені в повоєнний час після Голокосту з справжніх мацев, з надгробків. Повоєнні селяни бачили, що єврейські кладовища приходять в занепад. Ну, дійсно, більше як 1,5 мільйона євреїв були вбиті на українських землях через Голокост. До багатьох могил нікому було приходити. За ними погано стежили. І прості люди почали розтягувати ці пам'ятники. З них мостили дороги, робили свинарники, корівники, сараї і так далі. Ну, здавалося б, це може бути в дуже бідному суспільстві. Саме на це часто посилаються ті, хто слухає мене на екскурсії під час занять. Історики додають про те, що кожна цивілізація, як така океанська хвиля, змітає всю попередню цивілізацію і живиться всім, що вона знаходить попереду. Ну, дійсно, селяни були дуже бідними. Вони могли навіть не усвідомлювати, що вони порушують чиїсь традиції. Скажімо, такий для мене дуже промовистий приклад. На початку 1990-х років у Львові демонтували одним з перших пам'ятник Леніна, прямо в центрі Львова. І от виявилося, що цей пам'ятник знаходиться на десятках єврейських мацев. Це дивно, бо до спорудження цього пам'ятника в повоєнну добу були дотичні скульптори, організатори простору, інженери, партійна інтелігенція, тобто люди всі з вищою освітою, і вони вже могли б знати, на відміну від простих селян, з чим вони мають справу. Але все-таки вони наважилися зробити такі речі, які погано пов'язані все-таки з будь-якою людською етикою. Вони порушили спокій померлих людей, вони порушили кладовище і використали кам'яні надгробки в інших цілях. Тож мацева – це символ справжнього духовного зв'язку між батьками і дітьми, чоловіком і дружиною. Це зв'язок непідвладний смерті. Душа померлого, вважається юдаїзмом, опановує більш високе становище і спостерігає за тими, з ким була близька в земному житті. Якщо близькі часто приходять на могилу, згадують ім'я померлого в своїх молитвах, це сприяє піднесенню душі в більш високі сфери. Саме таке усвідомлення сутності смерті, її, так би мовити, позитивного аспекту дозволяє перейти від травми смерті до миротворення і спокою. Тому рабини завжди радили родичам померлого якнайшвидше перейти до спорудження надгробку, звичайно, після додержання 7 днів суворого трауру. Як же виглядає мацева? Чим відрізняється чоловіча і жіноча мацева? Що начертано на цих вертикальних плитах?
За формою вона може бути такою класично прямокутною, зі зрізаними кутами, овальною. Принципово те, що на ній заборонені будь-які антропоморфні зображення. Не може бути тут вміщено ані портрета, ані фотографії. Лише слова і в ритм, і образи, які діють як метафора. Все, що написано на Мацеві, називається епітафією. Вона починається універсальною формулою. Тут похована, тут похований. Далі єврейське ім'я померлого. Це саме те ім'я, за яким його будуть поминати в молитвах. Далі обов'язково фіксуються імена батьків. Це може бути одне покоління батьків, якщо це звичайна родина. І багато поколінь, якщо родина видатна, в ній є визначні мудреці, видатні люди. Тому це ціле генеалогічне древо, вміщене на кам'яну стелу. Фіксується становище людини в общині, її статус, якщо цей статус вона має. Наприклад, рабин, сойфер, переписувач Тори, шхітер, той, хто правильно, кошерно забиває худобу, хазан, маламет. Може бути вжите слово, а може бути зображення. Скажімо, рабина може символізувати сувій Тори, маламеда – розкрита книжка, гусяче перо – сойфера і так далі. Згадується і заняття, яким людина заробляла на хліб в земному житті. Також частіше це робиться через предмет. Якщо ми побачимо на мацеві ножиці, то нам не важко здогадатися, що перед нами людина, яка працювала шивцем. Якщо це ювелірна прикраса, відповідно, ювеліра. Якщо чоловік був дуже-дуже такий характеристичний, то в центр епітафії поміщають зображення тварини. От, для юдея, який добре знає Талмуд і трактування кожної тварини в Талмуді, кожна така зображена тварина багато може розказати про померлого. Чи то лисиця, чи змія, чи лев, ведмідь. На жіночих зображеннях не може бути зооморфних таких картин. Натомість може бути зображеним кущ з плодами, причому кількість плодів за кількістю народжених нею дітей. Або якщо дівчина померла молодою, не встигла вийти заміж і народити дітей, це квітучий кущ, на якому кожен бутон означає прожитий рік. Така красива символіка. В жіночих похованнях часті і зображення, які свідчать про праведність. Це може бути парний, суботні свічки парні, які за 18 хвилин до заходу сонця у п'ятницю напередодні шабату запалює саме жінка. Або дздака і над нею рука, яка подає милостину. Дздака – коробочка для благочинності. Причому цікаво, що для жінок це частіше означає її особисту щедрість. А точно така ж дздака на чоловічій мацеві уже частіше свідчить про якісь більш глобальні проекти. Про те, що це член піклувальної ради, який брав участь у багатьох проєктах общини. І останнє. Нарешті це благословення, євлогія, де говориться про побажання душі померлого приєднатися до сонму праведників. Для чоловіка згадується Авраам, Ісаак, Іаков,
для жінок Сара, Лія, Рахель та інші жінки Тори. От такий зміст. Ми розуміємо, що для історика таке зібрання мацеїв, єврейське кладовище, відкриває казкові можливості для написання історії общини, історії містечка, тому що це такий своєрідний архів, за яким можна робити історичні реконструкції. Навіть становище, положення могили, в якому рядочку, як вона розташована, може говорити про певні соціальні тенденції в даному середовищі. Той предмет, з якого ми починали нашу розмову, подарований нам 3 роки тому Володимиром Музиченко з Володимира Волинського, краєзнавцем, ентузіастом, який почав збирати мацеїви тоді, коли йому пощастило натрапити на них просто в полі. Можливо, ви чули про добрий польський фільм «Поклосьє колоски», не зовсім вдалий переклад, але назви, але його в мережі можна знайти саме за такою назвою «Колоски». Там йдеться про ситуацію в містечку, сучасному містечку, де раптом брати Калини знайшли на шляху єврейські надгробки. І один з них починає руйнувати шлях і приносити ці єврейські надгробки на свою земельну дільницю. І у нього виходить ціле таке от реконструйоване єврейське кладовище. Все містечко його починає ненавидіти, дратуватися, причому не лише тому, що пошкоджений шлях, а в основному тому, що є відчуття того, що руйнується власний спокій, віра в те, що і вони, і їхні батьки, і діди жили правильно. І тому фінал фільму дуже трагічний. Ну, на щастя, Володимирові Музиченку не прийшлося руйнувати шлях. Він отримав цю колекцію фактично отак разом всю і запропонував нам один з предметів. Ви бачите на фотографії, головна зберігачка фондів Людмила Санду приймає ці жорна, зроблені з мацеїв. Ну і наостанок про хороше. Єврейська община Дніпра на чолі з головним рабином міста і регіону Шмуелем Кам'янецьким опікується єдиним вцілілим в Дніпрі єврейським кладовищем. Це єврейський цвинтар на Західному. І вже багато років наше товариство «Хевра Кадіш» на чолі з Олександром Фрідкісом веде там роботи з впорядкування території, з відновлення надгробків і так далі. До цього активно залучається молодь. Саме в цьому наше сподівання на те, що ми будемо жити не цінностями виживання, а тою великою місією, яка покладається на кожну людину. Дякую.